Російський окупант образився на кримчан. Недостатньо люблять московитів, на вулицях замало військових одностроїв, а головне – не пустили до кафе у Сімферополі. Бідкається такий собі російський доброволець з Челябінська, який відгукується на кличку Якудза. Він записав сльозливу розповідь, як приїхав з фронту, щоб відзначити День Росії в окупованому Криму. Але, мовляв, невдячні місцеві жителі не схотіли накривати загарбнику столи. Мне сказали, жмите, мы вас обслуживать не можем, так как вы представляете угрозу. Голодний і ображений Олександр Якудза пішов блукати вулицями Сімферополя у роздумах. Але думки про марність чи злочинність війни проти України не закралося. Умовиводи бойовика обмежились тим, що у Криму, мовляв, недостатньо люблять Росію. Это Симферополь. Я подумал, что, может быть, его напугал, что у меня торчит ножик из платформы. Но сейчас иду, анализирую и думаю, нет. Это на самом деле просто такие люди в России, которые так реагируют на спецоперацию. Хронічно ображений окупант Якудза раніше прославився істериками щодо одноплемінників з рідного йому Єкатеринбурга. Суки вы там вообще в Челябинске оборзели, а? Козлы конченые, Мы тут жизни кладем, а они там базарят, Найвідоміший борець з українськими караоке та антивоєнними кафе Олександр Таліпов наче води набрав до рота. Зазвичай ФСБшний шістка вже сипить погрозами та натравлює на власників кафе бойовиків. Але заступатися за постійно ображеного окупанта, схоже, і для нього занадто. Почему вы не стали меня обслуживать? Я не знаю. Не знаете? Ну, хорошо. Слава Україні! Героям слава! Жителька Севастополя добряче припекла росіянам лише кількома словами. Окупаційні силовики розцінили українські гасла як публічну дискредитацію російської армії. Жінку розшукали та затримали, змусили вибачитися на камеру та склали адміністративний протокол. Найближчим часом окупаційний суд Севастополя обере покарання. Максимальний штраф за так звану дискредитацію окупантів – 50 тисяч рублів. 18 років колонії за надуманим звинуваченням у тероризмі обіцяють окупанти для Ансара Османова. Незаконний вирок кримському татарину оголосять у Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону цієї п'ятниці. У так званому останньому слові бранець наголосив, що всі кримці, яких російські окупанти женуть на судилища, не мають нічого спільного з тероризмом. За словами адвоката Еміля Курбєдінова, Ансар Османов окремо звернувся до так званих прихованих свідків. Буквально он проклял в ходе последнего слова всех лжесвидетелей, скрытых свидетелей, которые просто клеветали на него и в предыдущих судебных заседаниях по другим делам клевещут на наших подзащитных, на наших соотечественников. Ансара Османова схопили в його домі біля Бахчисарая у переддень повномасштабного вторгнення у лютому минулого року після масової облави ФСБ. Він лише підтримував кримсько-татарських бранців на судилищах. До слова, в жовтні 2019 року Ансара Османова вже затримували на Керченському мосту, коли він серед інших повертався з ростовського судилища. Стоїмо, ждемо. Незаконне покарання Ролана Османова за нібито зневагу російської влади залишили чинним. Окупаційний Верховний суд Криму змушує громадянського журналіста сплатити 70 тисяч рублів через допис у мережі. В ньому Османов виступив проти російської мобілізації, додавши, що за царя вмирати не варто. Кримсько-татарський активіст наголошує, що жодних правопорушень не вчиняв, а сфальшовану росіянами справу назвав створенням
рамок для Кремля. Так звану адмінсправу окупаційні силовики почали розкручувати після облави в оселі Ролана Османова в середині березня. Він, як громадянський журналіст, давно поперек горла російським окупантам. Усі 9 років він фіксує незаконні облави, розповідає про тортури та судилища. Пікетував проти злочинної псевдореставрації Ханського палацу. Його штрафували за так звану дискредитацію російської армії та кидали до буцегарні за непокору вимогам окупаційних поліціянтів. Збройні сили просуваються біля Вугледара на Донеччині. Є +1 кілометр вперед. Це підтвердив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Бригадний генерал Олександр Тарнавський додав, що знищення ворога на цьому напрямку триває. Ниже, чуть-чуть. Важкі бої точаться на флангах Бахмута. Представник Генерального штабу Олексій Громов наголосив, що росіяни пішли в глуху оборону на цьому напрямку. Натомість українські воїни продовжують рух флангами. Командувач сухопутних військ відзначив потужну роботу холодноярців з 93-ї бригади. А бійці 3-ї штурмової бригади показали зачистку ворожих позицій та якою ціною відвоюють кожен метр нашої землі. Росія – всесвітній лідер з порушень прав людини, а справа про геноцид українців об'єднала цивілізований світ проти агресора. Про це заявив посол з особливих доручень МЗС Антон Кореневич за підсумками усних слухань в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Йдеться про справу Україна проти Росії, суть якої у тому, що Росія зманіпулювала положенням Конвенції про геноцид, звинувачуючи в ньому Україну. Москва використала це як привід для повномасштабного вторгнення. Дипломат зазначив, що позов України проти Росії підтримали вже 32 країни світу. Це означає, що це, по суті, стає справа Україна і цивілізований світ проти Російської Федерації, бо дійсно на підтримку України визнано прийнятними 32 interventions. Це говорить про те, що зрештою будуть і слухання призначені судом, так, де і Україна, і держави, які зробили відповідні інтервенції, зможуть представити свою позицію по цій справі. Українська делегація сподівається, що суд зафіксує порушення Росією одразу 2 конвенцій – про боротьбу з фінансуванням тероризму та про ліквідацію усіх форм расової дискримінації. Це означатиме, що Москва має відповідати, зокрема, коли буде рішення у справі по суті і йтиметься про компенсації. Їх об'єм вирішується в окремому провадженні, тобто рішення справи по суті відкриє шлях до того, щоб Міжнародний суд ООН почав рахувати масштаб компенсацій з боку агресора.